Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я вам покажу червоні намисти з нової колекції з венеційкою, зі згардами. І їх буде небагато, але я розділила по кольорах, тому що колекція досить така велика, і якщо всі зараз показувати, мабуть, ви втомитеся. Тому я вирішила сьогодні показати лише червоний колір. Ось такі намистини а-ля венеційка. Ну, це не стародавні, це сучасні, розписні вручну. Така фурнітура, такі роздільні шапочки. І намистини пресованого коралу, така ще фурнітурна намистина. Такий граненний коралові намистини. Ось. І закінчення замочок з ланцюжком. Така згарда. Згарди різні, а дизайн однаковий. Згарди, намистини, все різне. Тепер червоний із лунницею. Така згарда, вона двостороння. Такі намистини мальовані, роздільні і шапочки, і перехід – це корал прес на зменшення замочок з ланцюжком. Є ще такі згарда велика, маємо 4 діаметри, 4 сантиметри має. Такі намистини по довговості, фурнітурні, роздільні всякі. Такий рисунок складається і на перехід на круглі і на зменшення до замочка. І ще одна червона з такою згардою. Вони ніби дизайн одинаковий, але вони і фурнітурні намистини одинакові, але все одно вони виглядають по-різному, тому що навіть будь-який один елемент, він вже робить прикрасу іншою. Ось, а тут такі намистини мальовані. Дуже цікаві, бачите? Вони мальовані вручну. Така згарда. Роздільні між намистинами. І перехід на коралові, такі гранені і звичайні, до замочка. І ще одне чорне покажу, бо воно в мене по кольору нікуди не вписується, бо воно тільки одне. Ось таке. Така згарда. Намистини ось такі. Не чорного кольору. І гранені агатові намистини. На закінчення до замочка. Відео коротеньке. Декілька прикрас. Кого зацікавило, запитуйтеся. Чим менше, тим легший вибір
до вподоби, тому що їх багато, велике розмаїття і тяжко вибрати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.